Вже втретє у Козацькому краї на Черкащині відбувся всеукраїнський фестиваль «Кобзар єднає Україну». 4 дні насиченої програми, тільки найцікавіші місця дивували кожного учасника. Третій день став знаковим. Відвідини епіцентру Холодноярської республіки – визначна дата в житті кожного патріота. Такі місця розвіють всяку нудьгу і запалюють новим вогнем. Саме тут працівники телерадіокомпаній з різних областей України занурилися в атмосферу козацьких часів. Цього разу гості нашого фестивалю ще глибше зрозуміють, що таке Холодний Яр. Тому що минулому році був заїзд десь о 4-й годині дня, і ми змогли показати там все, що можна було, щоб вони відчули Холодноярську республіку. А цього разу до Холодному Яру Холодноярській республіці присвятили весь день. Тобто зранку гості були в Кам'янці, це Холодноярська республіка, були в музеї історії Холодного Яру, а потім уже зараз вони заїжджають в Холодний Яр, і тут ось Газдаменський став. Минулому році гостей наших тут не було. Освячення журналістської зброї, тобто мікрофонів, ручок, диктофонів. От Василь Лютий, козак. І далі ми вже прямуємо на Дикий хутір, в Холодний Яр, до дуба Максима Залізняка і до церкви Петра Калнишевського. Тобто ми хочемо нашим гостям фестивалю як можна багатогранніше показати Холодний Яр, Холодноярську республіку, тому що поєднано і творчість Тараса Шевченка з Холодним Яром. Це взаємозв'язані речі. Відомо, що на території Холодного Яру в доісторичні часи існувало найбільше в Європі античне прамісто з оборонними спорудами. Воно зберігає в собі безліч досі нерозгаданих таємниць і занесене до переліку пам'яток всесвітнього значення. На цьому місці вже віками освячується зброя захисників України, що стоять на варті цілісності нашої держави. Відповідно до наказу гетьмана Кримського козацтва про проведення до присяги козаків Черкаського краєвого товариства Черкасько-козацького полку привести присягу, клятва присяга козака українського козацтва во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я українець. Я приймаючи клятву присягу козака, приймаючи клятву присягу козака перед Богом нашим Всевишнім, перед Богом нашим Всевишнім, перед українським народом, перед українським народом, ім'я моєї матері і батька, ім'я моєї матері і батька, всім мені найсвятішим, всім мені найсвятішим, святою нашою українською землею, святою нашою українською землею, клянусь, що готовий віддати життя, що готовий віддати життя, захищаючи свободу нашого українського народу. Захищаючи свободу нашого українського народу. Його споконвічні порядки. Його споконвічні порядки. Традиції та звичаї. Традиції та звичаї. Самостійну Україну. Самостійну Україну. Клянуся. Клянуся. Як зіницю ока. Ока. Як зіницю ока. Берегти і плекати. Берегти і плекати. Єдність українського козацтва. Єдність українського козацтва. І всього українства світу. І всього українства світу. Рішуче боротися проти. Рішуче боротися проти. Щонайменших спроб. Щонайменших спроб. Порушення статуту українського козацтва. Порушення статуту українського козацтва. Присягаю. Присягаю. Що буду стояти на смерть. Що буду стояти на смерть. За державність, за державність, свободу і незалежність України, свободу і незалежність України, недоторканність її кордонів, недоторканність її кордонів і територіальну цілісність, і територіальну цілісність. Якщо ж я порушую цю клятву, якщо ж я порушую цю клятву, то нехай свята українська земля, то нехай свята українська земля не прийме моє тіло, не прийме моє тіло, і буду я проклятий, і буду я проклятий моїм родом українським, моїм родом українським. І нехай покарають мене Бог. І нехай покарають мене Бог. І чесний вирок моїх побратимів, українських козаків. І чесний вирок моїх побратимів, українських козаків. Присягаю. Присягаю. На святій Біблії перед усіма козаками. На святій Біблії перед усіма козаками. Слава Україні. Слава Україні. Слава українському козацтву. Слава українському козацтву. Господу помолимось, Господи помилуй. Перша шеренга, крок вперед, кроком рушить, на праве коліно вставай, ні, після цього, на праве коліно вставай,
Господи Боже наш, коли Мойсей підніс руки на молитві до Тебе, Ти вислухав його і скріпив народ ізраїльський в боротьбі за молитвом, коли Ісус на вин боровся за землю обіцяну, Ти повелів сонцю зупинитися, знаменуючи цим перемогу, тож і нині вислухай нас, що молимо Тебе, рабів Твоїх отців В'ячеслава, Сергія, Андрія, Ярослава, Артема, Данила, Ігоря, бажаючи вступити до козацтва. Благослови і скріпи, і дай їм серце мужнє на супротивників, даруй їм свого світлого ангела, ворогам же і супротивникам пошли ангела жаху та страху, який би прогнав їх та розсипав, сміливість повертав у боязливість. Від слуг твоїх цих воїнів, козаків, відверни голод, пагубу визволи їх від вогню меча нападу чужинців, ворожого та від усякого піднесення, і будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння. Научи їх у мудрі і захисти, будь заступником їх душ і тіл. Як всемилостивий Господи, даруй їм ласку прощення в день судний, благослови їх і нас у всі дні життя нашого, що прийнявши від Тебе благословення повсякчасно, і величали Тебе славним ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Так, тепер в очереді, я називаю фамілію, приходите, цілуйте ікону. Ну, вони по списку. Цілуйте ікону, до батька, получайте грамоту. Постовий Артем. Цілуйте ікону, хрестіться. Служу казацтву України, служу народу. До голови руки не прокладаю. Слюсаренко В'ячеслав. Це перше хрест на мостовий пункт. Така традиція не оминула й учасників фестивалю. Правда, цього разу освятили журналістську зброю. Аби завойовувати нові ідеї та через слово творити перспективне майбутнє у свідомості нашого народу. Щороку, а наразі вже 22-й рік підряд, історичний клуб «Холодний Яр» на чолі з Романом Ковалем проводить холодноярські вшанування. В цьому році вже були 22-й проведені вшанування. Вшанування проводяться близько дати загибелі Василя Чичупаки. Василь Чичупака загинув 12 квітня, і от завжди десь близько цієї дати ми проводимо вшанування. Вони збирають до 10, 15, 20 тисяч осіб, свідомих українців. І от завжди отут приїжджають справжні воїни, а ту на ці вшанування, вони дістають свою справжню зброю, вони її освячують, а потім з нею їдуть на війну. Вчора я почула таку думку, що слова Шевченка наразі найбільше актуальні, ніж коли. І коли ми читали коли Шевченка в дитинстві, ми думали, що він пише про ті давні часи, Коліївщини, там, скажімо, Холодноярської республіки, а наразі вони дуже-дуже актуальні. Мені здається, що коли Шевченко закладав нам оцю ментальність нашу і нашу долю України, він саме писав про наш час, про сьогодення. Це дуже символічно, освячується зброя проти ворога. Дійсно, йде російсько-українська війна, вона вже йде третій рік, і освячує зброю проти ворога, і хлопці їдуть на війну і гинуть. Я знаю багато наших побратимів, які були на освячені. Одні повертаються, інші гинуть, а інші повертаються з рубаними руками і ногами. Тому ми живемо під час війни, але ж ми тримаємо оборону тут, в тилу, і ми маємо піднімати дух козаків і воїнів. Зазвичай традиції освячення зброї вже з давніх давен передаються з століття в століття, з року в рік, і на даний час вже останніх 8 років освячую зброю тут я, на цьому ставку гадамацькому, де ми разом із козацтвами, різними козацтвами, а також вже в час війни приїжджають сюди до нас різні добровольчі батальйони і освячуємо зброю. Для чого ми її освячуємо? Для того, щоб воїни, будучи у своїм строю, захищаючи нашу державу, Україну, мали у собі найсамперше сильний дух. Тому ми її освячуємо не для того, щоб з неї, як кажуть, стріляти і боротися нею, але щоб був добрий і міцний захист для наших воїнів. Тому сила цієї освяченої зброї має той ефект, що це не просто зброя, яка вистрілює, але це зброя, яка укріпляє і дає мужність нашим воїнам.
Я закликаю вас усіх, після того, як ми освячимо ці ручки, а хто має бажання покласти сюди свої диктофони, фотоапарати, хто що хоче свою зброю, журналістку, може положити, ми її тут освятимо, і вона буде для вас тим свідченням, що з цього часу, так як ви робили, так і будете продовжувати у святій правді, у висвітленні правди Божої і правди тої, яка є у нашій державі, політиці, де вона не була, але щоб кожен із нас чув те правдиве слово і правдиву інформацію. Ручки ці, фотоапарати і все, що тут лежить, охоплення святою водою цією священою, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Насправді це дуже є корисно і добре, і таку роботу треба проводити, напевно, частіше усім журналістам. І вони повинні знати, що робота журналістів – то є чесність, надійність, справедливість, і саме це є покликання. Багато є професій, які можна навчитися в різних навчальних закладах, але професія журналіста – це є професія від душі, покликання, яка дає нашим глядачам, нашому українському народові, дає доступ до тої інформації, яка має бути правдива і чесна. Бо Господь нас учить правди, істини, і каже, де є правда, там є Господь. А де є Господь, там є мир, злагода і перемога над будь-якими ворогами земними та тими, хто, як кажуть, невидимими, які нас змушують до гріха. Думаю, що ця освячена його зброя буде його змушувати бути чесним, добрим, порядним, але відповідальність за вчинені неправдиві діла людина бере особисто сама на себе. Тому я думаю, що для того ми освячуємо, щоб спонукати до добрих діл, до справедливих, до чесних і саме випробовувати, я думаю, Бога не потрібно і не треба, тому що Господь хоч є і милосердний, але справедливий, за добро нагороджує, за зло карає. Козацька земля, українські традиції, дивовижні пам'ятки природи. Такий він Черкаський край. Тут відчувається дух українства, без перебільшення говорять учасники фестивалю. Завдяки фестивалю «Кобзар єднає Україну» я, по-перше, потрапив на сам фестиваль і на Черкащину, а по-друге, через фестиваль майже так долучився до української історії, да, побувавши тут у таких визначних історичних місцях. Дуже цікаво, взагалі тут такий дух на Черкащині. Тут відчуваєш і хочеш себе відчувати українцем, бо ви знаєте, що ми на Донбасі, взагалі країна у нас різноманітна, і на Донбасі там українські настрої, так, їх багато, вони зростають зараз останніми роками через відомі події в тому числі, але якби такого відчуття от України, намагаємось робити, щоб було його більше там у нас, але ще не так багато. От тут відчуваєш і таких надихаєшся таким українством, не знаю, чи можна так сказати, але так от відчувається. Це справжнє свято, але свято буває так, просто свято, а буває свята наповнені смислом. Це свято, цей фестиваль, він є наповнений смислом. Я вдруге спостерігаю за проходженням даного фестивалю. Я скажу, що це добрі починання. Я щиро дякую Михайлу Михайловичу, як одному із організаторів, і всі ті, хто допомагають йому. Тому що дійсно збираються ті люди, які люблять українську історію, які люблять українські традиції. Вони їздять по місцям, вони вшановують. Знаєте, це іде об'єднання, як всіх журналістів України, бо я пам'ятаю по минулому року, що в даній делегації беруть участь також усі голови телерадіокомпаній обласних, представники, скажімо, всіх видань журналістських, вони несуть дану інформацію, вони збагачуються по-своєму, обмінюються досвідом, але саме головне, що базується все, це на нашому пророку, на письменнику Тарасу Григоровичу Шевченку, і сама назва фестивалю в цьому і висловлює свою думку, що Кобзар єднає Україну. В об'єднанні ми сильні, в об'єднанні ми, я б сказав, збагачуємося своїми якимись емоціями, ми збагачуємося як нація, і це досить важливо, на мою думку. Холодноярський край багатий на дива, бо ж тут заховані козацькі таємниці, що їх віками вже розгадують і ніяк не розгадають. Це місце зараз позиціонують як місце, де починалися всі визвольні війни України, але це за останню тисячу років. Всі вони потерпіли поразку, ви це знаєте, да? І по факту це є пропаганда наших поразок.
Ми героїчно змагалися і героїчно вмирали. Що ми з того маємо? Ну, росіяни називають місцем сили. Тут знаходиться єдине в світі місце великої святилище Великої Матері. Вам не секрет, що ми нащадки терпільців. Терпільці – це матріархат. Ніхто не знає, не може сказати, яке було в них вірування, який в них був соціальний устрій, яким чином вони жили і що це взагалі таке було. Я розмовляв із археологами, які копали тут. Вони говорять, що під землею велике місто. Печерне місто видобане в скелях. І в контексті Черкаси виникають. Бо легенда про те, що там якісь були черкеси, не витримує критики. Справа в тому, що це зараз ми кажемо писати, а раніше казали черкати чертами. І ті, що черкали, виявляється, вони черкаси, ті, що писали. А що ж вони там писали? Що в черкасах писали? Виявляється, ті великі мудреці, які жили тут, в цьому печерному місті, мали певні знання, але ви розумієте, що ну, от вам професор математики буде розповідати про математику, да? Ви щось зрозумієте? Ну, тобто треба вам якогось викладача, який би переклав вам на вашу мову, щоб ви зрозуміли, про що говорить той великий професор математики, який в своєму світі живе. Да? І от ці жерці перекладали на людську мову, прийнятну для інших, ті знання і ту мудрість, яка добувалась тут, в цих волхвів. І через те та слава, та велика перемога, задля якої і жили ці волхви, жив цей світ, і то наш світ. Трипільці не поклонялись. У них взагалі не було такого явища, як поклоніння. У них не було релігії. Вони ототожнювали себе із великою матір'ю і називали себе народ мата, тобто мати. Вони в глибокому поєднанні були з природою, землю, на якій вони жили, себе, все, що вони вирощували, все, що жило на землі, вони називали мата. Тобто все є мати, яка народжує все. І вони життя клали на те, щоб здобути в собі красу і праведність. І тією чистотою доповнювали досконалість мата, тобто вони робили її ще прекраснішою. Пізніші культури, вже вони були патріархальними. Це був перехідний період від матріархального світу до патріархального. І вони вже, їм потрібно було по-інакшому розуміти світ. Їм потрібно розуміти було світ. Терпільці усвідомлювали, а їм потрібно вже розуміти. І для того, щоб мозок міг приймати цей світ, їм треба було якось його впорядкувати. Да? Тобто вони вже приймали світ як Бога, як Всевишнього, і відносно нього вже будували свою культуру. У серці озелененого міні-містечка – дуб Максима Залізняка, легенда й гордість музейно-етнографічного комплексу «Дикий хутір». Його вважають патріархом українських лісів. І не дарма, адже 1100 років цей красень височіє в урочищі «Холодний Яр». Чимало історичних постатей, подій він бачив з життя і боротьби українців. Це місце дуже-дуже особливе, унікальне. Повірте, в Україні таких місць дуже мало. Яку сторінку історії ми не перегортаємо, завжди бачимо ту важку працю і боротьбу за українську державу. Іменно за українську державу. Тому що на тих чи інших теренах є і було різне, а тут яку завжди боротьба за українську державу. Звідси розпочиналися великі повстання, війни, національно-визвольна війна, Чигиринщина, Велике повстання, одне з найбільших національно-визвольних повстань, Коліївщина, Холодноярська організація, 1918-23 рік, тут точилась боротьба практично до 22-го року, як такої радянської влади не існувало. Якраз от такі речі, як дуб, цей тисячолітній велет, вони і є показником Холодного Яру, показником того духу, сили, міці, волі, яким дихає цей край. Тому що іменно ось такі речі, як дуб Максима Залізняка, як Модрин монастир, як оцей праліси,
Холодноярські, вони і тягнуть, і надихають. Іменно цей дух і давав наснагу боротися, боротися і ще раз боротися за Україну. Дум Максима Залізняка є символом отої міці, того духу, і як тягнуться, до нього тягнуться постійно люди, до нього тягнеться молодь. І ми дуже раді тим, що з року в рік кількість відвідувачів все зростає і зростає. Популярність як Холодного Яру, так і нашого дуба стає більше і більше. Фестиваль об'єднав мало не всю культурну спадщину українців. Серед цікавинок – презентація одягу черкаської майстрині. Національне вбрання, що його створює Олександра Теліженко – це не тільки сукні дивовижної краси. Це історія і культура нашого народу, вишита на полотні. Якщо я говорю, що наше вбрання – це етномодерн, тобто в основі є переспів з народним вбранням, але це обов'язково така модерна інтерпретація, яка повинна відповідати духу часу. А час у нас динамічний, швидкий, такий, от, як би сказати, аж ескізовий. Тобто, так відповідно і модель повинна бути. Це по характеру. А по наповненню, от наш одяг традиційний, як народний, так і, скажімо, городський або там княжий, він весь переповнений такою глибокою символікою, тобто, з одної сторони, символіка сану, тобто княгиня одягається так, як не, він іще просто люд, селянка, скажімо, чи міщанка не може бути одягнутою як княгиня-графиня, тобто там свої ці ранги, як не кастовість, але сановість, це соціально. А по енергетиці, по чисто роботі символів, то в народному вбранні плахта усіяна ромбами, квадратами з точками, розцвічені. Тобто символи засіяного поля, початку життя, і де вони? Дітородні частини тіла, бедра, або кирсетка жіноча, внизу оця от леватка, там обов'язково присутня рожениця і знаки росту догори. А на очіпку, на повойнику, там елементи також от рожениця, берегиня, птахи, квіти. Це все такі от не просто духовні речі, а якби природовідповідні. Тобто рожениця знаходиться там, де треба, або там, де ось на головному уборі, тобто до сонця. Люди робили зображення там, де потрібно для гармонізації енергообміну і для адаптації з простором. От. І знаєте, десь приблизно так ми намагаємося щось трошки зараз доносити, але зрозуміло, що в інших ритмах, в іншій психологічній концепції, ну це не просто. Але і от зараз колорит. У нас центральна Україна, де маса зелені, от як зараз, на цьому тлі читається червоне-біле. Це повнота життєва, це тріумф життєвий. Червоне з білим на зеленому. Так завжди було і так зараз є. І от вишивка ручна, це дуже важливо для цього почування гармонійності, тому що в ній енергія. Вишиваєш, що до культури зараз нема відношення, серйозно, думають, а якось можна без цього, а не можна. Тому що, як сказав Рузвельт, американський президент, а за що ж тоді воювати? На сам кінець подорожі холодноярськими шляхами всі охочі взяли участь у етнонаціональному фольклорному святі, запальні танці та українські пісні, незмінні атрибути українських гулянь. Весело, змістовно і гарно. Такий він черкаський фестиваль «Кобзар єднає Україну». Я бажаю довгих років життя нашому фестивалю, нашій творчій команді, щоб він проводився дуже-дуже багато ще разів. І мені приємно, що я стою у витоків у початку цього фестивалю. Я думаю, що це потужне дійство, тому що коли з'їжджаються всі телеканали, телепрограми України в Холодний Яр, і вони бачать справжню Україну, повставську, патріотичну, таку українську, і це розійдеться по всій Україні і по інших точках світу, це дуже важливо. Це і є наша зброя, і ваша в тому числі, як журналістів, показати світ таким, який він має бути. Довгих років життя нашому фестивалю і до перемоги разом. Це наш вклад в нашу перемогу.